Ви були під новим святом, чи ви були під Маріївкою? Я там не був, тому що мене сюди відправили, для того, щоб... Для того, щоб ви били дітей? Щоб дітей що там? Та не треба кричати. Скажіть мені одне, Що ти улыбаєшся? скільки будуть видаватися ліпові справки? Які ліпові? Ліпові, я вам кубичні, я вам можу енне количество назад, скільки їх викупилось, і прямим образом. Бо одного так, то жінка медсестра, то тетя хороша там, то ще хтось хороший, і вони вдома з такими пузами, з льотами сидять. Я ж не А наші діти установлені. Шукайте, для чого ви тут командуючі? Я тут ніким не командую. Товариш полковник, скажіть один ответ. Коли ми на Сугор-Могилі стояли, 2 суток просили допомоги. Чого нас кинули просто так? Коли ми з кольця вийшли, коли ми з кольця вийшли, коли з кольця ми вийшли, а нам офіцери кажуть, о, ви вижили. Як ми в списку АТО, а нас там навіть близько не було, це офіцери. Коли ми по трупах ходили і на нас забили. Як вивозили ранених у могили і сказали, викинуть нахуй, вернуться назад. Прикривати, блядь, одеялом. І команди навіть не дав, блядь, а ми спали, де попало, на. 2,5 Ми їхали, пацани, за овсянку зубами, чуть не каталися, блядь. без води, без ніхера. Не могли навіть трупів Ти забрати. нічого не рішаєш. Я сама хожу за свого чоловіка добуваюсь. Перший раз, коли він попав, дайте я пройду. Коли перший раз він попав, я обращалась, як ти до мене балакав? Як ти до мене балакав? Ти з матами до мене говорив. Подзвонила його мати, ти сказав, що жінка його винна, що ходить, добивається за чоловіка. По поводу пленник, що ти робиш, рішаєш? Я сама роблю все. Зачем ти тут сидиш? Зачем? Що ти тут сидиш? Що ти тут робиш? Йдіть туди! Почему він повинен? Почему в його 2 дітей малих? Ти до мене з матами говорив, ти мене з кабінета виганяв, один Аніщенко нормально розмовляв, а ти як говорив до мене? Ти сволоч! Ти сволоч, понімаєш? Ти нічого не даєш! Мене матер бидлами називали в воєнкомі. Чого улыбатись? За те, що ми воювали, а вони стоячі на Пацанок, ти дорога не обзиває, блядь. Пі***а себе обзиває. Ні. Это Танька. Чого ви не возьмете автомата? Чи ви воювати? Чого ви? Чого улыбаєте? Чого ви робите, блядь, безвісті пропавшими? Ви не знаєте, куди завезли, товариш полковник? Що роблять людей безвісті пропавшими? Наші стояли до останнього на блокпості і сказали, що вони безвісті пропавші. Ваше начальство. Хто Ви не знаєте, де вони були? Ви не знаєте, де вони були? Як починається заварушка, зразу все в'ю. Забрали людей, поставили Мясо кидають. С документами что делают? Находят документы. Просто в спешке, чи раненого выносят. Нашли документы, кажуть, о, наверное, він на сторону сепарату перейшов. Кинув документи і з'їбався. Як цю людину шукати? Як їх шукати? На якому основанні вони таке роблять? Скажи, а кількість скільки є і скільки повернулося? Є? Значить, на вчорашній день у нас було тут 83 чоловіка, на сьогоднішній день скільки повернулося? А скільки Ну, А ще- скільки поїхало? по призову? Не брешіть. Ну це 4700. 4700. А приїхав 83, так? На даний момент у мене підійшов і відмітилися 83 чоловіка. Як зрозуміти, яка доля хлопців чекає далі? Я не можу на тебе питання, тому що я не компетентний. Товарищ полковник Нестеренко есть такой. Да? Він нас кинув повністю, 30-ї бригади повністю. Ми з розвідроти, це пацани стоять, ці, що повиживали. У нас був такий капітан Вірпета. Я йому теж привіт дуже великий передаю. Я його побачив і його сам убив. Він нас посилав з автоматами награди, понімаєте? Знову один. Я забрав їх. Пацанов я не кинув. Я приїхав, забрав пацанов своїх. Понімаєш? Це не передаш словами, це дуже страшно. Це не думаєш, що ми зараз дезертири. Як то? Оцей дядя. Оцей дядя. Як? Як що робити? Це,
Я не знаю, що робити. Мені не треба син у гробі герой, мені треба герой мій вдома. Живий, мені гроб не треба. І будуть кричати слава Україні, герой України. Нахер мені така Україна, якщо вони розстрілюються Україна наших діток. Вони мені допомагали його воспитати, чи ні? Тому що я не міністр оборони. Ви відправляли їх. Управляв я. З Новограда відправляли. Хто відправляв? Вже було 2 часа ночі, як це, рація мовчала, ніхто нічого не говорив. Ми постійно запрашували, що нам робити, тому що нас брали в кольцо і танки стріляли. І аж в 5 часов утра чи в 4 нам подали команду, що ви можете відступати. Ми Вам кажуть, що ви дезертири. так, Хто це каже і чому? тому що ми покинули зону бойових дій. Вам же ж дали дозвіл. Спочатку дали дозвіл, а на наступний день позвонили і сказали, що ми дезертири. Кому за совість? Я теж виноват. Я не знаю хто! Решайте хто! Поки ви не знайдете мені племянника, я вас всіх поубиваю! Та це не можна видержати!